Дорогий мій братику, від щирого серця, з великою вдячністю вітаю тебе з твоїм ювілеєм. Тепла, добра, благополуччя. Нехай всі твої задуми, мрії, прагнення втілюються з легкістю в життя. Дякуємо тобі за твоє добре серце, за щиру твою душу, за милосердя, за те, що ти є найкращим батьком і підтримкою для всіх. Дякую, щасливого довгого тобі віку. Бажаємо тобі, щоб ти був щасливий як тато, як дідусь і як прадідусь в майбутньому, як чоловік. Бажаємо тобі всіх гараздів земних і многое літа. Многое літа, многое літа, многое